Усе найважливіше очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Тенісні столи та шведські стінки. Такий подарунок вартістю майже 100 тисяч гривень уже найближчим часом отримають рівненські школи. Однак це лише в перспективі. Нині ж для навчальних закладів закупили обладнання для кабінетів фізики та вуличні ліхтарі. Нове обладнання чиновників досвіти урочисто передали директорам шкіл та дитсадків. Чого ще бракує рівненським дітям для повноцінного навчання, дізнавалась Вікторія Катеринчик. Наталія Неварковець у школі працює вже не перший рік. Жінка розповідає, викладаючи фізику, доводиться користуватись застарілими приладами. Та й тих, що є, не завжди вистачає на усіх учнів. Не вистачає приладів з механіки, не вистачає динамометрів, не вистачає мензурок, не вистачає пружин, не вистачає лапок до штативів. Більшість приладів, які ми маємо, які ми користуємося, це прилади з радянських часів. Але хочеться, щоб діти все потримали ті прилади в руках і все-таки відчули, що воно таке, той фізичний експеримент і та лабораторна робота. Індивідуальна, а не групова робота. Кабінети природничо-математичного циклу у школах Рівного забезпечені необхідним обладнанням лише на 20% від потреби, констатують освітяни. Шанс на оновлення нещодавно отримали кабінети фізики. Для придбання 8 десятків навчальних комплектів 16 тисяч виділили з міського бюджету, ще 160 надійшло зі столиці. Це є набірне поле «Школяр», виробник «Житомир» для проведення лабораторних робіт з розділу фізики електродинаміки у 8 та 11 класах. Таких комплектів закуплено 28. Практично кожна школа отримує по одному комплекту. На цьому столі це у нас є прилад з механіки для відповідно проведення лабораторних робіт з механіки у 8 класах. З чого складається прилад з механіки? Штатив, важкі, пружини, динамометр. А ще дорога до знань у багатьох рівненських школярів та дошкільнят пролягає темрявою через відсутність належного освітлення на прилеглій до закладів території. В коридорах основних включалося світло і було видно так, але ж темновато було движення. Осінні дні, зимові дні. Для боротьби з темнотою місто закупило для шкіл та дитсадків 42 прожектори, витративши на це 35 тисяч гривень. Тож тепер, особливо взимку, дорога додому буде для дітей дещо безпечнішою. А от питання опалення приміщень взимку для чиновників залишається відкритим. На сьогодні нагальні проблеми – це енергозбереження, тому що дуже багато закладів мають вже термін експлуатації 30 і більше років, і ті віконні рами, які стояли, практично просто випадають. І хоча питання заміни вікон поки що залишається відкритим, освітянам вже найближчим часом пообіцяли зробити ще один подарунок – спортінвентар. На його придбання з міського бюджету вже виділили майже 100 тисяч гривень. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Створити конкуренцію у галузі туризму Києву, Львову, Одесі і навіть Криму та Карпатам – таке завдання на наступний рік поставило перед собою керівництво області. Ключовими у цьому напрямку є проекти «Волинь-туристична» та «Бурштиновий шлях». А ще чиновники мріють про появу на Рівненщині етнопарку. Свої плани вони озвучили під час урочистостей, влаштованих в обласній адміністрації напередодні Всесвітнього дня туризму. Юрій Шарманський з подробицями. Волинь-туристична та Бурштиновий шлях – це наймасштабніші проекти, які нині реалізують на Рівненщині. Упередень Всесвітнього дня туризму в області вирішили нагородити усіх, хто допомагає втілювати їх у життя. Наша громада так само активно включилася в цей проект «Бурштиновий шлях». І я думаю, що він нас вдався через те, що нас було дуже багато глядачів, нас було дуже багато і учасників цього проекту, і всі безпосередньо приймали участь в його підготовці, в його організації. Почесні грамоти обласної ради та адміністрації, а також подарунки отримали і ті, хто обслуговує туристів. Нагородили і тих, хто розробляє і просуває туристичні проекти на Рівненщині. А от наш колега, журналіст телеканалу РТБ Михайло Просюк, отримав нагороду за програми «Мандри» та «У пошуках легенд». Телеведучий подорожує областю і розповідає про цікаві місця, куди можна поїхати. Переконує, Рівненщина для туристів – багатий край. Безумовно, наша область дуже цікава. Той самий Тараканівський форт, який, я вважаю, це взагалі просто витвір архітектури, нового мистецтва в цілій країні. Взагалі, на закордон таких об'єктів дуже мало. Природні об'єкти Полісся. За останній рік туристичні цікавинки області стали більш розкрученими, підсумовує заступник голови облдержадміністрації Олексій Губанов. Щоправда, визнає, цього замало, щоб наша область виглядала на достойному рівні.
під достойним рівнем розуміємо рівень такого туристичного продукту в Україні, як Львів, Київ, Одеса чи то Крим або Карпати. І це перспектива нашої подальшої діяльності, принаймні на наступний туристичний рік. Етнопарк «Волинський майдан» – так називається проєкт, який спробують реалізувати в області наступного року. Ідея полягає в тому, щоб створити містечко, де б жили, працювали і демонстрували своє мистецтво народні майстри. Для того, аби воно постійно діяло, там створять відповідну інфраструктуру. Там мають бути і готельне господарство, мають бути кафе-ресторанчики, мають бути території для виступу фольклорних колективів, для відпочинку сімей з дітьми, дитячі майданчики. Ну, в перспективі, звичайно, це, якби нам все вдалося, то це би були і кінні перегони. Де будуватимуть таке містечко, поки що невідомо. Головне, кажуть чиновники, знайти гроші на реалізацію цього проєкту. Юрій Шарманський, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День». Міліціонери знову жертвували кров. Цього разу, щоб допомогти онкохворим дітям, до станції переливання крові завітало 90 правоохоронців. Подібну акцію працівники ОМВС провели вже втретє. Кожен із міліціонерів віддав дітям по 450 мілілітрів крові. Загалом же з початку року правоохоронці пожертвували вже понад 400 літрів життєдайної рідини, яка тепер стане у нагоді тим, хто цього дійсно потребує. Вже втретє традиційно за ініціативи начальника МВС України в Рівненській області, полковника міліції Василя Івановича Лазутко, проводиться така акція. Тобто правоохоронці допомагають саме станції переливання крові онкохворим дітям, надають свою кров. Тобто це не робиться до якогось свята чи не приурочено до якоїсь події. Ми йдемо на зустріч тим людям, які потребують донорської крові. Ми вдячні всім донорам. І не так ми, як пацієнти, яким попадаються наші препарати чи компоненти крові. Через те, що часто від того залежить навіть не тільки здоров'я, а й життя. Овочі, фрукти, зернові, мед, хліб та рибу – усе це за ціною виробника можна буде придбати на осінніх сільськогосподарських ярмарках, які стартують у Рівному 29 вересня на вулиці Набережній. Як повідомив голова спілки фермерів області Дмитро Українець, урожай цього року на Рівненщині не гірший, ніж минулого, тому асортимент запропонованих селянами товарів буде широкий. Дачники та городники зможуть придбати насіння різних культур, добрива, засоби захисту рослин та садово-городню техніку. У святковому ярмарку участь сільгоспвиробники, а також переробні, торговельні та інші підприємства області. А святковий настрій усім створять аматорські художні колективи. Подбали організатори і про зручності для відвідувачів ярмарку. У районі Набережної зупинятимуться маршрутні таксі, а поблизу чергуватимуть вантажні перевізники. Наступний ярмарок планують провести 13 жовтня напередодні свята Покрови. Овочі різного асортименту і різних сортів, картопля різного асортименту, в тому числі насіннева і різних сортів, м'ясомолочна продукція буде представлена. Ну і, звичайно, переробна продукція – це, в першу чергу, наше обласне споживче товариство і ті підприємства, які виробляють хлібобулочні вироби. Я хотів би сказати, що тут, крім того, що можуть наші рівняни, ми запрошуємо їх прийти в цю суботу для того, щоб закупити цю продукцію ще і дачники та огородники можуть придбати різні сорти значить, саджанців, кущові, плодові дерева, а також насіннєвий матеріал. Головна бібліотека області відзначила журналіста телеканалу РТБ Володимира Струса. З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек, який святкує 30 вересня, представники книгозбірні завітали на Держтелерадіокомпанію. Вони вручили нашому колезі подяку та книги у подарунок. На думку бібліотекарів, саме Володимир протягом минулого року найактивніше серед усіх журналістів області висвітлював їх діяльність. На подібний крок представники обласної бібліотеки пішли вперше. Кажуть, співпраця з засобами масової інформації для них важливий місток до читача. Бачите, в свідомості людей бібліотека такий дуже тихий заклад. Наша соціальна функція дуже широка. І ми би хотіли, щоб щонайбільше людей з різними потребами приходили до нас. І ви в цьому нам допомагаєте.
За останні 3 роки кількість дітей, які відвідують гуртки Рівненської малої академії наук, збільшилася вдвічі. Нині у 115 секціях займаються 1100 учнів. Такі дані озвучили під час настановчої сесії малої академії наук, яку було проведено у Рівному. Важливим здобутком у роботі МАНУ є залучення до науково-дослідницької діяльності обдарованої молоді із сільської місцевості. Також учні малої академії можуть працювати у 3 лабораторіях – фізико-технологічній, хіміко-біологічній і гуманітарній. Щороку в області МАН проводить всеукраїнські літні табори з різних напрямків, де молоді науковці пишуть свої дослідження і здобувають практичні навики. Замість нічних гулянок – здоровий спосіб життя. На місці колишнього диско-клубу у Палаці культури «Текстильник» у Рівному з'явився спортзал. Представники греко-римської боротьби, а саме вони стали господарями залу, натішитись не можуть, розповідають. Раніше доводилось проводити тренування у приміщеннях, які погано пристосовані до цього. Спортивне перетворення бачила Людмила Усік. Замість нічного клубу – спортивний зал. У Рівному відкрили сучасний центр для греко-римської боротьби. Відкриття спортивного залу з розмахом, народними піснями та показовими виступами борців. На це приміщення чекали усі – і спортсмени, і їх тренери. 45 років ми тренувалися по чужих углах. Значить, і в «Авангарді» тренувалися, і в водному інституті тренувалися, і в 24-й школі, і в Марчишино 5-й школі. І, наконец, ми обрели свій зал. Як говориться, мечта збилася. Довго мріяли і найменші борці. Вони кажуть, у новому залі зможуть більше часу приділити вдосконаленню бойових прийомів. Більший, лучший вже. Більше всяких прийомів вже, більше учимо. Не проти оселитися у цьому залі були і боксери. Втім, його у користування таки отримало відділення греко-римської боротьби першої спортшколи. За гроші з міського бюджету тут постелили нове покриття та зробили освітлення. А ще замінили вікна та облаштували роздягальні з душовими. На базі 4 шкіл працювали 4 тренера. Тобто сьогодні ми переводимо і робимо центр, де будуть тут проводити свої тренувальні заняття 2 тренери, а 2 лишаються ще по школах. Обійшовся зал місту у 500 000 гривень. Займатись тут зможе 50 спортсменів. На греко-римській боротьбі чиновники обіцяють не зупинятись. Вже незабаром на ювілейному обіцяють відкрити довгоочікуваний шаховий клуб. А ще перевтілення скоро чекає на увесь Палац культури «Текстильник». До кінця року, за словами представників міської влади, приміщення утеплять, а в наступному підключать до автономного опалення. 1,5 мільйона гривень на це виділять міський бюджет та Державний фонд сприяння місцевому самоврядуванню. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Матчева зустріч з кікбоксингу за версією К1 між командами України та Чехії відбудеться цієї суботи у Рівному. Українську збірну представлятимуть вихованці Рівненського центру «Будокан». Змагання розпочнуться о 18:30 і проходитимуть на рингу під відкритим небом навпроти торгового центру «Чайка». Спостерігати за боями усі охочі зможуть безкоштовно. Передуватиме матчеві зустрічі показове шоу за участю місцевих майстрів бойових мистецтв, яке розпочнеться о 15-й годині. RTB.RV.UN, незмінна адреса сайту телеканалу РТБ, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора. До зустрічі.